У селищі Кольчина Мукачівського району обікрали церкву. Про це нам зранку 25 січня повідомили глядачі телеканалу. Розповіли про крадіжку грошей та коштовних речей у православному храмі апостолів Петра і Павла. Знімальна група оперативно виїхала на місце події. Інформація підтвердилась. У церкві працювали правоохоронці. Священнослужитель храму на камеру говорити відмовився, але що сталося, описав. Зайшли зловмисники вночі через бокові двері, що виламали ломом. Вкрали все зі скарбнички для пожертвувань та гроші з каси. В алтарі злодії викрили три мощовики із частинками мощей животворящого дерева, святого Кіпріана та святого Івана Предтечі і інших святих. Два мощовики були золотими, один – срібний. Злодії викрили також срібну дароносицю. В алтарі зловмисники також зламали сейф, але він був пустий. Найбільше настоятеля храму здивувало, що на престолі, де теж все розкидали, було відкрите Євангеліє. Що в ньому шукали грабіжники – невідомо. Церкву святих первоверховних апостолів Петра і Павла у Кольчині обкрадають вже вчетверте. Востаннє злодії навідувалися сюди близько 4 років тому. Священик із жахом пригадує картину, побачену сьогодні зранку. Все зафільмував на камеру телефона. Що залишили після себе злодії, ви бачите на екрані. На місці злочину працювали поліцейські разом із кінологами. Службовий собака вивів правоохоронців на слід злочинців, які наймовірніше попрямували до багатоповерхівок, і там, скоріш за все, їх чекала автівка. І що цікаво, цього ж дня якраз обікрали церкву у Карпатах. Про пограбування церкви у Карпатах нам розповів священнослужитель Кольчинського храму. Інформацію підтвердили і в Мукачівській православній єпархії, де повідомили про нові факти крадіжок. Вчора такі самі акти були влаштовані у храмі села Дубрівка Іршавського району. Люди не просто зухвало увірвалися в храм, який був закритий, але, увірвавшись в алтар, зірвали престол, кришку престола, тобто самі святі речі, які є для священ. Служителі кожної людини – це святий антимінц, де вшиті святі мощі були перевернуті, диско, чаша, свічі, лампади були всі перевернуті. З власних джерел нам стало відомо про крадіжку цінностей ще в 3 храмах Закарпаття. Інформація наразі не підтверджена, тож далі справа за правоохоронцями, які встановлюють особи зловмисників.